channel. Hello everyone! Hello everybody. І так, ми останній раз в Талліні гуляємо з Світою. Тому в нас сьогодні була такий трошки міні-влог. Міні-влог на 30 хвилин. Так, ми піднімаємося ось туди. 9 ранку. Селфі! Я можу сюди? Там. Що ти скажеш? Бажаю вам подорожувати. Що вона поближала? Що розказати? Вона сьогодні немає новин, то вона сьогодні вся. Ну я шуткую, я не знаю, що тут говорити, якщо Нічого чесно. не кажи, просто посміхнися і все. Може інтро знімемо на відео. І знімається відео для нас в майбутньому, щоб ми подивилися, де ми були, тому що ми в Талліні дуже мало знімали Світою. А сьогодні останній день, коли ми можемо погуляти. Тому hope you like it. Polacy jest. Polacy є місто. Де ти таке читаєш? О, там по-польськи говорили люди. Я згадала польську зразу. О, яке сонце гарне. Як же гарно вранці в Талліні, коли люди не суетяться, не суетяться. О, прикольна там така криша. Всі фоткаються біля назви Таллін. Чи ні? Селебріті. Окей, тут двері нормальні. Логічно, ні? Ну, я думала, може, знаєш, прикол такий, знаєш, прикольний, якісь маленькі двері. Щось відкрилось? Тут давно вже було. Реально? Ну ладно, я просто не була тут. Свята. Я ходила на цю вулицю, мені здається, може рік назад чи... Так воно вже було зразу. Я не пам'ятаю таких великих дзеркал. А пойдем туда. Пойдем туда. Там ще одна площадка. Вже групи туристів ходять. Ми теж сьогодні туристи. Сьогодні туристи. Турист-мод.
Он. Ой-ой, тут реально багато людей. Це площа, коли я приїхала вперше в Естонію і була в Талліні вперше. Ми прийшли сюди. І ми були на цій. Як це ж називається? Як це називається? Коли ти дивишся на місто. Що? Забула. Danish King's Garden. Данського короля сад. Чи може бути, чи ні? Потім перейшло ще щось. Maiden Tower, Stable Tower, the Gate Tower of the Short Leg. Gate Tower of the Short Leg. Я би сіла посиділа. Де? Ми сіли, да посиділи. Хочу встигнути все подивитися і треба ще й дивитися під ноги, тому що сходи не дуже рівні. Легенда датського національного прапора. О, вже люди йдуть за нами, бачиш. Що які? Ось. А я, да, він теж, да? Так. Да, на цьому. А, ну. Тут ми ніколи не ходили. Тут ми точно ніколи не ходили. Тут 100% не ходили. Навіть цього не було тут. Тут стільки странної такої території. Ох, йой. Страшно. Подивіться під ноги. Ой, який мусор. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ой, щас я вивалюсь. Сніжинки на вікнах. Настенька. Щось цікаве є? О, тобі крісло не треба. Яке? Вау! Ось і ми виходимо в нижнє місто. А це я. Що там? Думаєш, що каток ще є? Сумніваюся. Бачиш, музика грає, чуєш? Хочеш сходити подивитися? Ти хочеш на каток? Ти хочеш на каток? Я хочу на каток. Ідемо.
Ти дійсно Да. хочеш на каток? Та, якщо буде, чому б ні. Ми всю зиму ходили, відчуваю. дивились на каток. І Ой, напевно, весна там прийшла, так ми мокро. підемо весною. Надивимося, що є, навіть ще сніг є. Клас. Ти щаслива, що ми йдемо на каток? Що? Ти щаслива, що ми йдемо на каток? Да? Так? Ага. Треба якось звідси тому вийти. А, окей. Перший раз Ірина щаслива, коли я щось сказала вибрати. Типу, ну, тобто я такої радості давно не бачила від того, що я вибираю. Чи пропоную. Я навіть вже іноді не вибираю з того, що я знаю, що нічого вже не буде. Упс. Щось розказують і показують. Можливо, якусь історію. Думаю, що ця вулиця, вона, до речі, тут багато що відбувалось на ній. Людському. Було б файно, якби можна було вирізати звук з одного мікрофона, взяти там з іншого мікрофону. Але я сумніваюся, що десь таки можна. Ми сьогодні просто тестуємо мікрофони, вперше знімаємо з мікрофонами. Бо нам треба перетестувати перед тим, як ми поїдемо в Німеччину і почнемо знімати теж. Дуже ну. А дивися, бачиш? Так, я бачу. І так, льод тут блистить, мокрий. А! Здається, хтось падав. Штани мокрі. І що ти будеш робити? Нічого. Може, що, перший синяк чи що? Так, падіння номер 2. Дан. Перший раз я впала чуть-чуть, другий раз я впала нормально. Трошки забила коліно. І вся мокра. Єдиний мінус кататися літом, ось весною на вулиці. Те, що льод мокрий, і ти падаєш, ти прям повністю весь мокрий. Тому що тут калюжа. Жаль, що я вділа джинси і так видно гарно. Короче, я то можу колінами, як Роналду на полі. Да, саме так. Охолоджує зразу. Не встигаєш нагріватися, перегрівати. Надо буде постирати зразу. Ну таке, нічого страшного. Самі приперлися. Who's like butter? Як паневник. Осіння викрутились. Розляглася. Він частіше падає. А, Боже. Ух. Я мокра вже не від того, що мені жарко, а від кількості падінь, так? Да. Окей. Падіння номер 3. Дан. Не весело. Я повністю мокра. В саді дупа теж мокра, повністю уже. Не з одної сторони, а з двох. Я просто проїхалась і витерла всю воду, зібрала по своїй площині. Це капець. Не встигаю знімати, коли світа падає. Дуже шкода. А? Який вже раз? Окей. Йой, 4-3, поки ти виграєш.
Короче, сначала с двух сторон, потом посмотрите дальше, я светила, а потом ты одной рукой вообще, бля. 2 руки и 4 ноги. Ой. Скільки ще у нас часу? У нас ще 25 хвилин, Свята. Скільки раз ми ще встигнемо впасти за 25 хвилин? Падіння 4 було. Останній кружок і ми вже все. Тому що вже сил немає. Падать. Не кататься, а падать. Ой. Лайк. Я вже падаю навіть тут. Не зможу навіть погуляти, так? І так, що ми вивчили за цих 40 хвилин катання весною на катку? Номер 1. Їдь зимою. Як мінімум у вас будуть сухі штани. Номер 2. 4-4 падіння. У нас нічия. Це не вивчений урок. О, це результати нашого старання. А ще треба брати коньки, які без... Не фігурні, а інші. Да. Тому що Такі фігурні мають такі зубчики для торможення, для Не тормозу. знаю, для чого вони. Для тормозу спереду. І коли ти намагаєшся розігнатися, ти зачіплюєшся з них і падаєш. Там А в тих буквально немає. міліметр. А в цьому так легенько так. Через той ми й падали. Тому От то була урок на єдина майбутнє. причина. Брати не фігурне катання. А ще, то все не ми, то все коньки. На цьому наша прогулянка старим містом закінчилась, напевно, тому що нам буде зараз дуже тепло. Може висохнути? Може висохне, звісно, але якщо капає вода звідти, я не викрутила в себе все ще. Тож не висохло. Короче, Але це було весело. гешталь закрито. Я думаю, закрито до зими зимової, прям щоб не страшно. Ну мокрим бути не прикольно. Дуже неприкольно. Да, і там було This is the... пісня така. І я думаю, як шльопнусь. В кінці я все-таки шльопнулась. Ой, Ну нічого. спина болить. Я йду, і в мене штани з однієї сторони приліпаються, з другої сторони приліпають. І зразу починають примерзати. Уф. Прийдемо. Що хочу? А, ти хочеш подивитися? Найдемо. Якусь маленьку штучку поставили. Оригінальний вигляд Талліна 13 століття. Ja mä vaatan aina Igaltpoolt võime vaadata ühelt poolt ja teiselt poolt. me oleme praegu Me oleme praegu siinpool. siinkohal.
На цьому наше відео закінчиться. Ми підемо додому, перейдіться, сохнуть. Тому що ми повністю мокрі і нам холодно. Те, що тут плюс 10 градусів. Треба не забути, що це Естонія. І це весна. То всім дякую за увагу. Хорошого вам дня. І чао! І мокріть.